Під шофе за кермом. Сьогодні поліцейські провели чергову зустріч в прямому ефірі. Зі школярами говорили про вплив алкоголю, зокрема на водіїв. Кілька чарок вина чи пива для декого не причина відмовити сісти за кермо. Однак дорога помилок не пробачає. Цього навчали 9-класників, які за крок від обрання професії. Ми говорили про 6 основних стереотипів, які склалися у суспільстві, про те, як впливає алкоголь на водія та на його водіння. Ми говорили про допустиму дозу проміль в організмі людини, про те, як відбувається відповідальність, якщо водій знаходиться у стані алкогольного сп'яніння, про те, що це обтяжуюче покарання. Спробували пройтися шляхом підпилого керманича і педагоги цих школярів за допомогою окулярів, що імітують алкогольне сп'яніння. А тепер будемо йти по дуже-дуже чітко по косій лінії. Не знаю навіть, як людина в такому стані може сісти за кермо, якщо ти навіть себе не можеш контролювати, щоб просто рівно пройти. В такому стані ніколи не перебувала і було дуже важко. Такі зустрічі, кажуть педагоги, для підлітків важливі й результативні, бо саме в дитинстві закладаються основні принципи соціальної поведінки. Роблять уже вибір, де хто хоче піти на водія, і хлопці, і дівчатка також, тобто батьки вже їм пропонували таке, що вони повинні отримати права і можуть їм дозволити водити власний транспортний засіб. Я думаю, що для них це буде дуже корисно. Найбільше мене вразило, скільки аварій трапляється у нас із-за алкогольного сп'яніння. Я хочу здати на права, коли стану дорослим, і стати водієм. А щодо алкоголю за кермом? Ні. Я насправді взагалі проти алкоголю, тому що я танцівниця, і мені вживати алкоголь не можна і не дуже корисно. Це шкідливо не тільки для мене, а й для усіх на дорозі. Поліцейські навели дорожню статистику. З початку року на дорогах Кривого Рогу водії на підпитку спричинили понад 5000 ДТП. Та вкотре нагадали, сідати за кермо можна виключно тверезим, бо це питання безпеки і для водія, і для інших учасників дорожнього руху. Ірина Павленко, Вадим Діденко. Цей день.